Скрути, 1918. Це не назва до фільму, це реальна історія нашої держави. Чи не кожного особливо вразило поховання юнаків, які потрапили після бою в полон до більшовиків і були ними страчені? На похороні в Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями. Сьогодні виповнюється 105 років від дня бою, який відбувся між Крутами, між українськими курсантами під командуванням Аверія Гончаренко та регулярними частинами Червоної армії під командуванням Муравйова. 29 січня 1918 року під Крутами 520 українських курсантів разом із студентами дали бій Червоній армії. Українське військове командування очікувало основний наступ більшовиків не з напрямку Бахмача, а з полтавського напрямку. Тому саме туди скерувало свіжі та найбільш боєздатні підрозділи чисельністю 500 вояків. А натомість до станції Крути відправлено 300 виснажених юнаків першої української військової школи. На озброєнні наших вояків було всього 18 кулеметів та одна гармата. Війська ворога переважали живі силі 10 раз, мали на озброєнні в себе бронепоїзда та артилерію. Цей бій привів до того, що українські вояки затримали ворога, який рухався на Київ, на 4 доби. Цей бій тривав 5 годин між 4-тисячним підрозділом російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 500-600 вояків. За розповідями, відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, вже зайняту червоногвардійцями. Червоний командир Єгор Попов, розлючений значними втратами з боку радянських військ, наказав ліквідувати полонених. Довго не давали місцевим жителям поховати цих людей. З часом цих патріотів було поховано на Аскольдовій могилі. На жаль, і до цього часу ця війна не закінчилася. Вона і сьогодні, завдяки такому страшному ворогу, у нас відбувається в Україні. На передовій гинуть багато людей. І в нинішній час дуже добре, що багато патріотичних сил віддають шану героям Крут, згадують загиблих в ті часи, а також віддають шану тим героям, які зараз захищають нашу Україну. Це повинно стати для українців дуже великою наукою в тому, що в нинішній час, як ніколи, важливо об'єднатися, але ми все рівно переможемо цього страшного ворога, і я думаю, що ніколи більше не допустимо до тої ситуації, яка зараз відбувається в Україні. Слава Україні! Більше 100 років тому, як і сьогодні, молоді люди, патріоти, виборюють незалежність нашої країни. Шановуємо пам'ять сьогодні загиблим під Крутами. Велике дяка їм за те, що вони тоді показали, що українці можуть і повинні боротись. І ми все життя і всі покоління будемо боротись як за нашу незалежність, нашої держави, нашого народу. Ніхто нас не зламає, ми завжди переможемо. Шана крутівцям, велика пам'ять їм. Цей захід не дуже хороша подія. Ми майже більше, ніж 100 років вже відзначаємо дану подію, день боїв на Крутах. На Крутах приймали участь дуже молоді люди, які, не думаючи, пішли на цю битву проти Московії. Вони навіть не одного дня не сумнівалися, що дана їхня боротьба може допомогти нашій молодій державі здобути перемогу над московськими загарбниками, які хотіли поневолити український народ і змусити його підкоритися. Була пропозиція від других військових, які мали дуже велике, дуже потужне військо. Це майже мільйон вояків, які були під керівництвом Петлюри, і він хотів теж допомогти в даній боротьбі. Але чомусь керівництво, як завжди, не дійшло злагоди. Зброєю держава не забезпечувала. Так само, як і сьогодні, а пам'ятники пам'ятати, ми пам'ятаємо тих загиблих, але для мене кожний пам'ятник – це життя, втрачене життя українця, втрачене життя батька, втрачене життя сина, діда і всіх,
хто полягає на цих полях битви, а це все пам'ятники, пам'ятники і пам'ятники. Було б менше пам'ятників, було б більше людей, і нам було б жити щасливіше, веселіше і добріше. Але що зробиш? Життя таке, що щастя і хорошого життя не буває без втрат. Втрати є, втрати будуть, і ми повинні боротися. І тому український народ, українське козацтво на чолі з нашим гетьманом Олегом Вікторовичем Марасіним, думаю, буде ламати цю систему, яка зародилася і яка в нас на сьогоднішній день існує. Слава Україна, слава нації, слава крутянам і слава, слава, слава. Ми переможемо. Українці понад усе. Це дуже потужний народ. А сьогодні, якщо він зрозумів це все і ще об'єднається, це взагалі сила буде така, яку не перемогти. Пройшло 105 років і ми вчергове вшановуємо пам'ять тих, хто 105 років назад зупиняв, от, і на певний час зупинив російську орду. Пройшли роки. Сьогодні ми можемо підбивати певні підсумки розвитку України і українства. Підсумки за останні 100 років, підсумки з 14 року, підсумки з початку гарячої фази російсько-української війни, яка, власне, не закінчувалася з 1918 року у різних її формах. Сьогодні, згадуючи і роблячи певні висновки і історичні паралелі, ми приходимо до висновку, що небагато що змінилося за останні 100 років. Зовсім не змінився наш північно-східний сусід, так званий молодший брат. Застиглий у середньовіччі, як 100 років назад, так і сьогодні він силою зброї хоче завоювати нашу любов і братство. Не сильно змінилося 24 лютого його ставлення до України, до українства. І тоді, і сьогодні вони заперечують наше існування, існування і України, і мене як українця, і не тільки мене. Проводячи історичні паралелі з 1918 роком, маємо сказати, що є як тоді, так і тепер українська громада, люди повстали проти ворога і зброю в руках добровільно пішли на захист своєї країни і своєї землі. Відмінність у тому, що 100 років назад розповідали про те, чи не потрібна армія. На сьогоднішній день і не було тої армії. На сьогоднішній день у нас є армія, є Збройні сили України, є взагалі сили оборони, які чинять достойний опір, виганяють ворога із нашої землі, і 100% перемога буде за нами. Ну і остання тема, як би воно там не було, у 100 років назад такої підтримки збройному опору, як воно є сьогодні в українському суспільстві, на превеликий жаль, тоді не було. Після того, як пройшло 100 років, ми знову згадуємо, як відбувалися ті всі події. Ми згадуємо позавчорашній день, коли нам казали, що Україна добула незалежності малою кровою, не малою кровою. Мільйони людей, мільйони життів, мільйони героїв були загинули в боях і походах, були перетерті в лагерну пиль, були задавлені в психушках, але Україна і українці вижили. І завтра буде все Україна. Перемога буде за нами. З нами Бог і за нами Україна. Слава Україні! За свідченнями очевидців, зі студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Один з учнів, Григорій Піпський, перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна». І решта студентів підтримали спів. Ну, в першу чергу, що робити? Як Ленін писав, що робити? Знищити москаля. Тому що, допоки він буде живий, він буде дивитися на святі українські землі, які мають майже 30% світових запасів чорноземів. Це свята земля, яку дав нам Бог. І цей ворог, який, на жаль, є наш найближчий сусід, Російська Федерація, впродовж 3 віків вбиває українців фізично, голодом, катівнями, репресіями. І бачите, в 21 столітті хто подумав, що
наше молоде покоління, яке прагне чогось кращого, чогось красивішого, прагне Європу, де ціняться людські і демократичні цінності, знову зазнають таких втрат. І саме страшне, що гинуть, це дійсно цвіт нації, молоді хлопці і дівчата, які, по суті, є майбутнім України, є тим цвітом, який повинен був розбудовувати цю державу. А на жаль, ми втратили вже десятки тисяч їх. І це дуже страшно. Але я вірю у Збройні Сили України, у кожного українця, у тих волонтерів, які сьогодні постали із середини українського суспільства. А це, можна сказати, величезний феномен в світі. Саме волонтери. Дякуючи волонтерам, наші хлопці одягнуті, накормлені, мають бойовий дух, і вони знають, хто їх чекає вдома. А вдома їх чекають рідні, близькі, друзі, чекає любима робота, чекає велика справа по будівництві України, української України. І я думаю, що збудуться мрії Тараса Шевченка, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так що, коротко сказав, але в цих словах повинна бути велика думка, велике прагнення і велика надія на кращу долю України. Сьогодні 105-та річниця від часу битви під Крутом. Насправді дуже трагічна подія, тому що сучасна російсько-українська війна, вона підтверджує той факт, що Москва, вона не перший рік і навіть не перше десятиліття окуповувала наші землі, мала якісь претензії. І прикро, що молодь віддає своє життя в той час, замість того, щоб мирно жити, існувати, розвиватися, творити щось прекрасне. Люди мусять йти на війну і гинути. Але ця ціна, вона того варта, бо незалежність, вона не дається просто так. І я вважаю, що ми переможемо, ця перемога буде дуже скоро. От, і саме завдяки таким подіям і таким людям, от як хлопці, які воювали під Крутом, а це була реальна молодь, яка зупинила набагато більш переважаючі війська окупанта. От, ми мали можливість народитися в незалежній Україні, і відповідно ми зараз цю незалежність далі відстоюємо. Розповідати не лише в межах України, а й поширювати цю інформацію про можливості за кордоном, ви про нашу історію знали, розуміли, що важливо доносити якісь такі патріотичні наративи до молоді, аби молодь могла подальшому брати приклад і вносити якийсь вагомий внесок у те, що Україна продовжувала бути незалежною. Аби нарощувала свій потенціал як політичний, так і військовий. Історія дуже актуальна на сьогодні, тому що для багатьох людей, які тут приходять щодня, посей пам'ятник – це просто каміння, ось якого десятки, а то й сотні по Києву, різних монументів і пам'ятників, але насправді за цим камінням стоять людські життя і долі, які були зламані через російську окупацію, і ми мусимо не забувати про цю жертву в ім'я перемоги і незалежності. Слава Україні! Героям слава! Бій став важливою частиною української історичної пам'яті, але в радянський час ця тема була заборонена і через недостовірну інформацію поросла міфами. Сумно, що не всі знають про цю трагічну сторінку в нашій історії. Можливо, просто забули, та ці події має пам'ятати кожен. Поки ми знаємо свою історію, нас не перемогти.